У селі Більськ Рокитнівського району, на місці, де тепер озеро, колись було невелике поселення. Селяни вели осілий спосіб життя, обробляли землю, користувалися дарами лісу. За щоденними клопотами вони забули про духовне, перестали цінувати любов, доброту, справедливість. Якось до села прийшов старець. Він просився на нічліг, але господарі зачиняли двері перед немічним чоловіком. Лише бідна вдова змилосердилася, впустила до хати і нагодувала. Зранку дідусь сказав жінці, щоб вона забирала дитину та йшла якомога далі звідси, і в жодному випадку не озиралася, які б крики та плач не чула. Після цього старець пішов на майдан біля церкви, встромив свій ціпок у землю та зник. Через деякий час на той майдан прийшли діти. Спочатку вони бавилися. Хтось помітив дивну річ. Всі зібралися навколо та почали розглядати, допоки хлопчик із дівчинкою не висмикнули палицю. Раптом з того місця вирвався небувалої сили струмінь води. Зрозумівши, що коїться лихо, люди намагалися якось зарадити цьому. Але їхні зусилля були марними. Вода прибувала і прибувала. Вони бігали, безпорадно плакали та кричали про допомогу. Почувши ті крики та плач, вдова забула про наказ старця і озирнулася. Тієї ж миті жінка та її дитина перетворилися на камінь. Так на місці села утворилося озеро, а камінь можна побачити у болоті неподалік. Мешканці села Більськ так і називають те урочище – камінь.